Szanowni Panie i Panowie, drogi Členy Naukowego Towarzystwa imienia Szewczenka. Możliwe, że tak będzie nie znany. Ja nazywam się Daria Terewicz. Ja głowa Naukowego Towarzystwa imienia Szewczenka. Ja mam wielką przyjemność i cześć przywitać wszystkich Was przychodni wieczór na naszej czerwonej dopowiedzi. I na dopowiedzi, jaka pierwsza wypływała się w ciągu dużo elegantną pomieszczeni o mył. Dopowiedź wypływała się w Old Mill za takie sprzyjaniu Ukraińsko-Kulturnego Centrum i Fundacji Budućność. I ja chcę skorzystać z nagody i przedstawić rolę Ukraińsko-Kulturnego Centrum, якщо вона не втекла, пані Дарію Лутів, яка була присутня. Я пані Дарія Лутів, голова Українського культурного центру, який ми завдячуємо, що ми маємо змогу вітати вас сьогодні вечором в цій дуже гарній кімнаті Хамбург Рум. І пані Лутів, я завдячую. Особливо вітаю нашого шановного доповідача, професора Олеха Havrylyshyna з дружиною, які завітали до нас з Отави. Вітаю доктора Андрія Веселовського, генерального консула України в Торонті. Також хочу привітати небувалого гостя з Львова, професора Романа Яцева, члена Наукового товариства України і голову Комісії образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва НТШ України. Професор Яцев є проректором з наукової роботи Львівської академії мистецтв та автором численних монографій і статей на теми історії і теорії мистецтва. Подаю до відома, що наступна доповідь товариства відбудеться в п'ятницю 2 червня в цій же залі і в цьому ж приміщенні Old Mill, кімната Гамбург. Доповідь на тему світової слави українці, науковці, ділянках точних і прикладних наук виголосить наш член, професор математики Торонтонського університету, доктор Микола Тешко. Запрошую всіх вас прийти і дати знати іншим. Це буде наша остання доповідь перед перервою на літо. Також пригадую, що всі наші доповіді можна послухати і на них можна подивитися на каналі YouTube. Якщо ви вийдете на нашу веб-сторінку ntsh.ca з правого боку, можете натиснути котру-небудь з тих маленьких картинок, де вичислені чи записані доповіді. До представлення шановного доповідача і переведення вечора я попрошу дійсного члена товариства, заступничу голови НТШ в Канаді, професора історії і політології Університету Вестерн в Лондоні, доктор Марту Тичок. Дякую, мені є надзвичайно приємно вам представити сьогоднішнього доповідача. До мікрофону, це краще? Окей, починаємо знову. Мені надзвичайно приємно представити вам сьогоднішнього доповідача, доктора Олега Havrylyshyna. В світі є багато україністів, багато істориків про Україну, літературознавців, політологів, але є відносно мало людей, які є експертами з питань економіки. І ми маємо велику приємність мати таку людину сьогодні. Це один з найбільших експертів у питанні економіки України і цілого пострадянського простору. Доктор Havrylyshyn народився в Україні під час попередньої війни, тобто Другої світової війни.
але роздобув освіту перших в Канаді, в Queen's University, доктор, магістерку і докторат з економіки він роздобув з MIT в Америці. Доктор Havrylyshyn останніх кілька років є науковий співробітник при Торонтонському університеті, при Monk School of Global Affairs, це є програма російських, перепрошую, європейських, російських, євразійських студій, і там є програма українських студій імені Яцика, де професор Havrylyshyn і викладає, і займається науковою діяльністю. Але до того, що доктор Havrylyshyn повернувся в науковий світ, він працював в Міжнародному валютному фонді. І це з 91-го року, чи з 92-го року? З 92-го року він працював в Україні, де він також був заступником міністра економіки з міжнародних питань. То він бачив, як українська економіка підходила з Радянського Союзу і ставала на ноги. І з 2014 року доктор Havrylyshyn повернувся в таку дорадницьку посаду українського уряду, і він є дорадником економічних питань, економічних реформ сьогоденного уряду. Коли він не є дорадником, доктор Havrylyshyn викладає і пише книжки, і в нього вийшла цього року ще одна цікава книжка про політичну економіку України, яка стоїть на столику перед нашим доповідачем. Я думаю, після доповіді буде можливість прийти і подивитися на нього. А книжку попередню, яку я добре пам'ятаю, бо я даю своїм студентам читати з нею, це вийшло 2003 року, здається. Ну, 2006 року, «Divergent Paths of Post-Communism», де доктор Havrylyshyn робить порівняльний огляд посткомуністичних країн, чому деякі вдалися, деякі не вдалися. Ця нова книжка зосереджується на Україні, політична економіка українських реформ. Я думаю, що ми почуємо про це. Що я не знала про доктора Havrylyshyn, поки я прочитала його CV, скільки мов ця людина знає. Очевидно, англійську, французьку, українську, російську, але сербо, хорватську, іспанську, португальську і інші. So, не тільки економіст, але поліглот. І дуже мені буде цікаво почути ваші думки про питання реформ, економічних реформ в Україні. Вітаємо доктора Havrylyshyn. Прошу. Дякую, Марта, за представлення, яке чуємо дещо переборщення. На сьогоднішній день, може, 6 мов вистачить бути поліглотом, але ми ще далеко від середньовіччя, коли поліглоти, так, 12-15, я ще це не пішло. Я теж хочу дуже дякувати наукове товариство Шевченко, пані професор Дарій Даревич, і мікрофон ближче. За цю можливість, яка носить багато-багато спогадів. Я пам'ятаю із банального спогаду з молоді з років. Коли з друзями, як Богдан Панків в раніших часах, ми на каноїках їздили по Гамбо-Ребер і в цій околиці дивилися на цю величезну палату. Ніколи я не міг собі уявити, що я сьогодні вийду з цієї почесним місці. Сьогоднішня тема політичної економії України і з часу незалежності. Я приготовив був на сьогоднішній семінар в Монксенті на англійській мові світлини, слайдс. І якщо ви дозволите, я буду ними користатися. Але я думаю, що ми можемо це дуже швиденько на українську мову перекинути в презентації і, очевидно, під час дискусії. Позвольте мені почати від деяких маленьких так. Не аргументів, а фактів. На сьогоднішній день в Україні
оскільки доказує статистика Об'єднаних Націй, стандарт життя українця, українки, надалеко краще, ніж він був у радянські часи. Даю тільки два приклади із такої статистики. Це то помешкання. На сьогоднішній день середній рівень помешкання квадратових метрів за душу населення, за особу, так на 35-40% більше, ніж було у радянські часи. Доступ до телефона, ну, багато з вас знає, як це було в той час, що далеко не кожен в своїй квартирі мав телефон і довго чекали. Ну, знайдіть мені сьогодні українців, якого-небудь, який не ходить з мобілкою. Якщо чесно, статистика доказує, що connectivity в Україні рівняється то, що в найвищих країнах, як Фінляндія і Естонія. Вище навіть, ніж тут на Канаді чи в Америці. Українці по світі їздять на пляжу, не на Чорне море, тут далі продовжується, але на Туреччину, на Єгипт, на острови якісь карибські, це не тільки олігархи. Українці роблять свої закупи кращих і дешевших товарів часто. У місті як Відень. Ну, уяви собі, що як це могло бути в радянські часи. Ну, добре, це є стверджені факти, статистично. Тоді, чому ми читаємо так часто в пресі чи навіть наукових тих, що стан української економіки є, наближається дизастром? Стан української держави і того, що політологи сьогодні називають на англійській мові «failed state». І чому пишуть конкретно навіть такі порядні журналісти, як журналіст Financial Times чи Economist, що валовий продукт від особи в Україні сьогодні нижчий, ніж він був у радянські часи? Дуже просто відповідь на то. Така статистична порівняння, воно просто неправильно. Це є неправильне порівняння між яблуками і помаранчами. Статистика національного продукту в радянських часів цілком інакше складалася, ніж сьогодні, в ринковій системі. Це просто інерція того, що офіційна статистика, яку показують в різних міжнародних інституціях, дійсно показує, що рівень per capita, цей GDP, нижче, ніж він був. Це просто неправильно. Дійсно краще сьогодні живуть. Ну, це то, що добре є. Тепер, на жаль, мені прийдеться сказати то, що не так добре. Якщо ваші критерії досягнення результату, ефективного результату трансформації 25 років, це просто чи ми краще маємо сьогодні в Україні, ніж було в радянські часи? Відповіді так, звичайно, маємо. Але це дуже-дуже низька критерія. Чому це низька критерія? Тому що тоді були дуже погані рівні життя. А друге, тому що потенціал український і тому, що справжні досягнення багато країн, особливо в середній Європі і Прибалтиках, набагато краще, ніж в Україні. Я перескочу трошки. А, ні, це неправильно. Ну, пане Богдан, я щось неправильно зробив. Як мені міняти і це? Ну, quick action мені не потрібні. Окей. А, мені треба на слайд-шоп. Так. На слайд-шоп. Все, володіння є? Буде така. Так. А назад направо? Так. Ні, не випадає. А назад, ні. Ага, як назад? Чайниця, я думав, що я вже вивчив питання.
that was okay, previous, previous, is not previous. Ось, тут офіційна статистика Світового банку, який валовий національний продукт від душі особи через час від незалежності 91-90 року для кількох країн і регіонів. Так швидко доказати, Україна – це чорні крапки, густі чорні крапки на нижній частині. А, значить, вище не є, але воно більш-менш то саме, що в інших країнах бувшого Союзу. Але хто це тут, ця група, яка так далеко пішла? Центральна Європа, Прибалтики, то що чорне темне з іксами, це Кощака. Факт, який дуже панував в Євромайдані, між молодими особливо. Спочатку трансформації Україна, Польща, Прибалтики, Росія, Білорусь почали із рівнем життя більш-менш подібним, більш-менш на той самий рівень. І це показується. Ось цифри. За 20 плюс років на сьогоднішній день валовий продукт від душі населення в Польщі та інших сусідів на 4 рази більше, ніж в Україні. Значить, що Україна страшно відстала. А що ті досягнення, які є, краще, ніж Радянський Союз, мають теж порівнятися з значно такою стислою, твердою критерією, а як на порівняння з іншим? Значно більше. Це, власне, так, мені треба previous кожен раз, чи не можна на кінець? Що бачити, previous? Previous? No? Так що мені буде потрібно previous, я хочу глянути на початок. Окей. Це previous. Previous. Все. Тематика цієї книжки, цієї книжки, це є, по-перше, перебігти через ці цілих 25 років, що точно відбулося в економічній сфері, економічній реформі, економічні досягнення. А друге, поставити питання, чому така відсталість, чому цей недостаток української політичної економії і перформансу української політики. Починаю я цю твір із главами, які перебігають через кожну президентську період, кожен президентський режим, Кравчук, Кучма, Ющенко, Янукович і до меншої міри Порошенко, бо ще мало часу, особливо статистичними даними. Ну, ми маємо менше ніж 4 роки, але все ж таки достатньо часу, щоб щось можна було сказати. А тоді я звертаю увагу на ключові питання, які впливали на розвиток і політики, і перформансу економічного. Якщо можна сказати так по-науковому, я ставлю силогізм так. Перше питання є, чому Україна гірше мала економічні результати, ніж сусіди з Центральної Європи. А відповідь більш складна, ніж це, але так в двох словах відповідь. Запізно почали економічні реформи, і ці економічні реформи дуже повільно і непевно проходили. Значить, що перехід на справжню ринкову систему не був повний. Ніколи він не був повний, і до сьогоднішнього дня ще нічого не є доповнений. Приватна власність і капіталізм, і багато олігархів – це ще не визначає справжню ринкову систему. То, що мало хто точно розуміє, я хочу це пояснити трошки. Але потім я продовжую аналіз книжки таким питанням. Ну, якщо це є причина, це пізній початок реформи, поганого перформансу економічного, то скажіть мені, будь ласка, питаюся я фактів, чому в Україні провідництво вирішило не поступати на швидкі реформи, як було в Польщі, Чехії, Угорщині,
Словенія і так далі. Чому? Які причини? І це основні такі критичні елементи моєї роботи. Так, головне. Головний результат, що зараз справи краще, ніж вони були в радянські часи. Це дуже важливо. Не можна диктувати позитивні досягнення. Суверенітет є, хоча він зараз під загрозою з російським цим агресією. Але головний результат теж є, що все ж таки Україна далеко відстала від своїх сусідів і знакомих. Чому реформи були спізнені, рентіри, які стали новими капіталістами, вони не були за це, щоб були повні економічні реформи. І це правда в кожній країні, в кожній історії. Що раз ти став великим капіталістом, ти не хочеш, щоб ситуація змінялася, ти не хочеш конкуренції від нового малого. А нові малі в історії економічного розвитку світу, в цих країнах, це завжди була ця вибухлива динаміка, яка довела до великого економічного зросту, до великого економічних поступів. Тоді питання, чому реформи спізнилися? Я хочу до цього більш детально повернутися і трошки розказати такі три маленькі, скажімо, казки, які до певної міри досить сильно, не досить, ну скажімо, дещо відрізняються від інтерпретації, які найбільш прийняті. Три казки. Я маю більше в книжці, але я тільки про три. Перше, що народилися олігархи не під Кучмою, але під Кравчуком. Чому таке? Друге, так, звичайно, нема двох питань, нема двох слів, що Росія ніколи не була, не ставилася приятливо до України після розвалу Союзу, після незалежності. Але треба до цього теж додати факт, що внутрішні провідники, ті, що вирішують політику, як в Америці кажуть, Deciders in Chief, вони провадили таку політику, яка дозволила Росії шантажувати Україну економічно і дозволили ці всі нетранспарентні, непрозорі такі ділки, які відбувалися між Газпромами і українськими олігархами, які енергію імпортували, і уряд Росії, і уряд України. Це все було щось, що провідники могли б уникнути, якщо б була на це воля і інша політика. Третій маленька казка. Україна стала одна із, на жаль, найбільш корумпованих країн в порівняннях світових інституцій, як Світовий банк, чи так звана німецька берлінська інституція Transparency International. І тепер начебто боротьба йде проти і кажуть, що це дуже важко, це триває багато часу. Я хочу доказати, що ні, це не є так важко і це не триває так багато часу. І ми маємо багато прикладів в схожих країнах посткомуністичних, де коли вирішилося, провідництво вирішило, що треба проти корупції боротьбу провадити, воно досить швидко дало великі результати. Досить швидко. Грузія – це шампіон. Про Грузію ми поговоримо. Хоча про Грузію мені багато може не треба чекати, бо деякі з вас, напевно, чули, коли Міхаїл Саакашвілі в Торонті був і розказував про їхні досягнення. Так. Покращення стандарту життя. Ми про це вже я не буду повторяти. Багато. Якщо якісь питання є, чому статистика все ж таки показує офіційно, що є нижчий рівень, ніж було 25 років тому. Це дуже технічне питання, але якщо хтось цікавиться, будь ласка, я можу розказати.
Дуже часто, коли економісти доказують, що ось тут всі країні краще, тут більше є економічного зросту, тут більше є економічного прогресу, бо бачите, якщо, як тут валовий національний продукт, GDP піднімається, а валовий національний продукт – тільки один показник життя. Добре, тоді давайте подивимося на інші. Головний конкурент в міжнародній статистиці показника, який рівень життя, це є в Об'єднаних націй річне видання, яке вимірює так званий індекс людського розвитку, Human Development Index, HDI, для спеціалістів політології і інших, я думаю, що політологи про це так само добре знають, як економісти. Що він показує? Знаєте, що точно те саме, що головний національний продукт. Це то, що в Польщі і в цих країнах менше не було погіршення життя після початку трансформації. Так що тут Польща, тут Прибалтики, тут Центральна Європа, і тут бувший Союз, тут Україна. Україна, Польща почали на тому самому рівні цього показника статистичного Об'єднаних націй. І ось як вона виглядає, дуже страшне погіршення. Так що життя для українця в першій декаді незалежності дійсно погіршилося страшно. І це покриває власне ця статистика. І тривало добрих майже 15 років досягнути той ранніший рівень. Сьогодні він підвищився, так що краще життя є. Багато інших показників можна теж дати, наприклад, зовнішні інвестиції. Скільки зовнішніх інвестицій? На це показник в якому значенні. Що якщо зовнішні інвестори цікавляться країною, то це відзначує, що в цій країні є добрі економічні ситуації, добрі економічні можливості. Ну як Україна порівняється з іншими? Саме краще Естонія. За тих 15-20 років, що відбувається зовнішня інвестиція після відкриття Союзу, 11 тисяч плюс від душі населення зовнішньої інвестиції. Взагалі Прибалтика висока сума 7 тисяч, Центральна Європа 5, Польща дещо більше 4 тисячі, навіть Румунія, з якою Україна часто порівнюється, що там теж так погано, там теж багато корупції і так далі. А ось 3500 на Україні, 1500. Значно менше, ніж тут. І менше, зауважте, ніж далека Грузія, яка, якщо сказати, що Україна під загрозою мілітарною, сказати, що Україна під мілітарною загрозою від Росії, ну то що ми скажемо про Грузію, яка сидить під самим, скажімо, животом цього міста, більше, ніж в Україні. Правда, як всі ви були підлітки, що коли в 16-14 років повертається зі школи і питаєшся, як там сьогоднішній там екзам пішов. Ну, так, непогано, але я так не найкраще. Але були такі, що більше, ніж я. Є такі, що гірше, ніж Україна. Узбекистан, Таджикистан, так далі. Є, що гірше, навіть, ніж Україна. А яка статистика Росії? Прошу? Росія. Росія не трошки. Вище дещо, але не набагато. І це пояснюється, дуже швидко я на це відповім. Росія, так як Нігерія, там є нафта. Так що інвестори не бояться будь-яких умов, якщо там є нафта, бо за 5 років можу повернути подвійно свої інвестиції. Але тому, що в Росії є непевність, що сьогодні зробиш інвестицію, а завтра буде націоналізація, воно не так багато, як повинно бути навіть на країною з нафтою. Так, якщо можна далі. Є, я повертаюся до дуже позитивного моменту.
Значи, все, що ми доказували статистично зараз, таке, що не недостатки, недосягнення, слабі пункти економічного перформансу України на порівняння з сусідами і цими. Але ж дуже позитивно можна те ще додати, крім того, що я раніше казав, що з точки зору демократизації через цей час після комуністичного періоду, Україна не так погано стоїть. Декілька років Януковича і інші це були трошки виняток цілого тренда через 25 років. Це статистика показує цей показник демократичних досягнень, чи високі досягнення чи ні, цей Freedom House. Який статистичний показник довгий час організував і над яким головував це дослідження Адріан Каратницький, американець. Ну що, воно тут трошки дивно, бо чомусь їм захотілося казати, що чим нижчий індекс, тим краще демократія. Бо тут Польща, тут Середня Європа на більш-менш найкращому рівні. Один – це найвищі досягнення демократії. 7-8 – це є повна диктатура, щось подібного. Країни бувшого Союзу, з винятком Прибалтиків, почали трошки легонько покращувати після комуністизму, але є тенденція, дуже сильна, про які політологи багато пишуть, що повернувся авторитаризм в цьому. Ну, Росія, Казахстан – дуже добрі приклади. Україна не покращила багато, не досягнула ще рівень, який знаходиться в Середній Європі, але дивіться, це Україна. І знов, і товстий графік. Тут крутиться в цих околицях. То краще, то гірше, то краще, то гірше. Це був період від 5-го цього Ющенка, який би не було недостатній періоду Ющенка, демократизація значно більше панувала, ніж попередній період Кучми і ніж Януковича. І це знову період після Януковича. Значить, Україна далі тримається більш-менш непоганого стану демократизації. Не повне досягнення, але непоганий стан. Так. Головні ці, значить, є багато позитивного, але і багато недостатків, негативного. І на загал це залежить, як ти хочеш вирішити, чи Україна за 25 років незалежності добре досягнення, добрий результат чи ні, залежить від твоїх критеріїв. І критерії є, що було в радянський час, так? Покращилося. Якщо критерії є, які можливості показують інші країни, ні, позаду. Я тут додаю маленьку інформацію. Потенціал, на порівняння потенціалу свого. В 92-му році, коли розпався Союз, Незалежність України і інших країн, Deutsche Bank, дослідчий орган Deutsche Bank, зробив такий аналіз всіх країн бувшого Союзу і Центральної Європи, хто має найвищий потенціал на дуже, дуже високе підвищення, покращення економічне. Хто, кого, яку країну ставили на перше місце? Україну. Чи Україна досягнула ці перспективи Deutsche Banku? Далеко, на жаль, ні. Так що по потенціалу теж можна сказати, що відстає українська економіка. Тепер я звертаюся до питань, чому це все так відбулося. Дуже швидко такі найбільш прямі причини, відстала економіка, тому що не відбулися ці потрібні економічні реформи в сторону ринкової економіки. Це виглядає таке дуже неможливо зрозуміти графік. Воно полягає на
tak zwanemu indeksu progresu transformacji i z Europejskiego Banku w Londynie. I ona tak mówi, znaczy to, kiedy zaczynasz z niższego równia, ty masz podnieść stan ekonomiki, progres na rynek, żeby dosiągnąć równi w ich indeksie 4-4,5. Що видно? З лівої сторони є всі країни Центральної Європи. Темний графік, темна лінія, крила – це Польща. З правої сторони всі країни Польського Союзу. Темна крила – Україна. Знову ми бачимо, що дуже схожий цей графік на той, що показує валовий національний продукт від душі особи. Значить, що відстає реформа, відстає валовий продукт на душу особи. Можна багато деталей це робити і дивитися, і так багато аналістів це роблять. Тут такий тільки загальний показник. Більш прямий показник – це є індекс чи ранкінг, який робить Світовий банк щодо клімату приємливості бізнесу. Ease of doing business, як легко робити бізнес. Коли говориться про як легко робити бізнес, це як кому? Це значить для всіх. Якщо ти олігарх, бізнес дуже легко робити. Де ж моя мобілка? Давай, пане міністр, все, бізнес зроблений. А якщо ти новий підприємець і хочеш робити експорт, скажімо, там червоних baseball caps на Америку, які пишуть «America great again», але вважають, щоб не писати «again» A-G-I-N, але A-G-A-I-N, бо відразу пізнається бракований. Якщо ти хочеш таке зробити, іди, ліцензію подбай. Почекай 2 місяці, поки тобі скажуть, що не знати. Справді, ти неправильно тут виписав на лінійці 35, давай назад, знову 2 місяці. Але чекаю, якщо може там конверт такий маленький, тоді воно може скоротитися на 2 тижні. А тоді виплачуєш свої податки. Ну, Боже мій, це знову роки. А ще гірше, якщо в тебе бізнес задалеко пішов, то якийсь френдов Янукович чи френдов президент там цей інший каже, мені це подобається, давайте ми хочемо цей бізнес перебрати. І як це робиться? Пішов, торгуєшся на ринку? Ні, пішов до знайомого судді, каже, знаєш, такий, ми його будемо брати на суд, щоб він неправильно збудував свою фабрику. Рейдинг, вона називається. Навіть по-українськи воно називається рейдинг, якщо ви читали, може, газети. Дуже багато термінів сьогоднішній день в Україні, просто українізований англійський цей термін. Дуже важко для малого, середнього підприємця робити бізнес. На порівняння є в інших країнах. Дивіться, де сьогодні Грузія стоїть. А Грузія 10-15 років тому була гірше, ніж Україна на цьому індексі, гірше, ніж Україна. Значить, що за той час в Грузії, що зробилися справжні реформи, так скоротили всі перепони для малого бізнесу, що вона стає між 10 найкращих. І знову тут були ті, що на іспит гірше, ніж мене. Є посткомуністичні країни, які гірше України стоять на 140-150, Альбанія, Узбекистан, Таджикистан. Навіть Азербайджан десь на 35-му місці. Ну, це поправилося, ми це чули від пана Яценюка і іншого, коли новий вийшов на 2015 рік. Ренкінг Світового банку, так, впало із 130 на 112, а потім на 89, а потім ще трішки на 82. Але все ж таки факт залишається, що це значно гірше, ніж більшість
країн бувшого комуністичного простору. Знову залишається 3-4, які гірше цього. Так що це далі недостатньо. А тут найгірше. Це якщо будемо робити фільм із Clint Eastwood, The Good, The Bad and The Ugly, це вже The Ugly. Це вже The Ugly. Це є індекс Світового банку, який показує де на порівняння з іншими країнами стоїть стан корупції в певній країні. Чим вище, тим краще. 100% ніхто не досягає, навіть Канаді, ні Фінляндія, ні Данія, але 95-97 є. А тут я показую тільки три країни. Україна, Грузія і Польща. Що скажемо? Україна залишається більш-менш весь час з деякими підвищеннями, покращенням, погіршенням. Тут покращення, тут маленьке покращення. Все ж таки, між, болючи сказати, найбільше. Польща не найкраще, є Естонія і інші, які є вищі Польщі. Але Польща ніколи не впала на навіть близько рівня тих країн бувшого Союзу. Грузія, ну дивіться, до Рожевої революції Грузія, Україна так, більш-менш в тому самому цим колі крутяться, досить із найгірших. А приходить Рожева революція і гоп, бум, сильне покращення до тої міри, що в останніх роках рівень корупції, який вимірює рейтинг робить Світовий банк і то ж саме Transparency International організація в Німеччині, менше корупції в Грузії, ніж в таких країнах, як Польща. Так що це показує, що воно можливо є. Але не тільки це, бо в книжці я багато більш детально аж вишукав статистику подібну про інші країни посткомуністичної райони. І це не Грузія єдина є, якщо б один випадок, ну там якась унікальність. Грузія далеко не єдина країна, яка змогла серйозно перебороти цей стан страшної корупції. То саме ми бачимо в країнах, як Румунія. Час сьогодні багато пишуть, як Румунія, це є корупція, що там посилаються, але принаймні посилають мерів і бувших прем'єрів на суд і далі. Принаймні це робиться. Це, власне, і один із елементів справжньої боротьби проти корупції. Румунія багато покращилася, Македонія багато покращилася, Хорватія, Сербія. Є випадків, так 8-9 принаймні випадків країн, які мали поганий стан, але змогли, коли прийшов час і воля це зробити в урядових колах, що воно зробилося. Так що казати, що це довго триває, це важко, воно закорінене, це в культурі, це там те, це інше. Чому інші країни могли це зробити, а Україна ні? Може. Якщо є силовик. Чому реформи спізнилися? Треба будувати народ. Нема нації, нема держави, нема основних інституцій державних. Немає в нас експертів. Ми під загрозою цієї, що Росія нам може не післати газ дешевий. І ми маємо цей тягар, що Україна, як друга найважніша республіка Союзу, страшно багато військової індустрії мала. Ну, я чесно скажу вам, що ні жодний з тих аргументів, які ставили провідники 90-х років, чому ми не можемо йти вперед з реформами, ні жодний мене не переконує.
Я пробую в кишці це заглинути, чому це не переконує, але давайте візьмемо приклад такого аргументу, що немає експертів. Ну скільки експертів потрібно? Чи почти всі знали, що це є ринкова теорія, ринкова економіка? Десятки були. Там один там Лацеробич, інший Домбровський, третій П'єтр, це забув, як називається, голова інституції, які приватизації робили, так далі. Десятки вистачить, ну скажімо, максимум сотки. Їх не було в Україні, певно, що було. Я особисто деяких знав. Мені була велика честь знати одного із найбільш, скажімо, стійких реформаторів української незалежності, Віктор Пинзеник. Але були інші, які працювали, може, не такі стійкі, може, не такі здібні, але були інші колеги, які працювали. Були там Савченко, Саша Олександр Савченко, були такі, як Роман Шпек, були молоді, які закінчили міжнародний інститут, дуже престижний, і знали дві-три мови, крім російської і української. Вивчали це, знали, що це є ринкова економіка, здібні, молоді, таких вистачало, але вони не були потрібні. Дам вам приклад одного, ну, між Пинзеником і Червановим, може, були спільні питання, навіть більше реформатори між собою не завжди погоджувалися, кожен хотів бути першим. Це інша справа. Ланавий був міністр економіки в перших місяцях цього періоду Кравчука, і він підготовив програму реформ, яку програму реформ неформально переглядали в той час експерти з місії Світового банку і Міжнародного валютного фонду, і казали, ну тут ще багато треба допрацювати, але це добрий початок, іде вперед. Не раз це сказалося, Ланового нема. Лановий пішов. Ну, а рух, з якого Лановий вийшов, і Пинзеник вийшов, і інший, Пилипчук, і інший, Савченко, а рух що? Чи за Лановим став? Каже, ну, не заганяйте Ланового, він єдиний, який нам принаймні якусь економічну реформу. Я боюсь сказати, що рух, хочячи, не хочячи, я більш ніж певний, сердечно, не хочячи, нехтував питання будови країни на основі економічних реформ, на основі ринку. Перше треба інституції незалежності. Ну, багато були таких, як Пинзеник, які аргументували, я думаю, більш-менш правильно. Ну, держава сильна. Потребує не тільки інституції держави, і культури, і мови, і так далі, але сильну економіку. 25 років пізніше показується, що слабка економіка, які результати слабка економіка дає. Ну, якщо ці причини, які публічно виявляли чиновники і політичні діячі на верхівці, не переконують, чому точно були відставлені реформи? Дуже такий трошки, може, спростований аргумент, гіпотеза. Для нового уряду в Україні 91-92 року, який сформований був здебільшості із бувшої еліти комуністичної партії, для цих компартійників, які ідеологічно вже давно не були комуністами, для цих економічні реформи були незручні, заранні, бо їм було потрібно забезпечити продовження свого стану на еліті країни, а це кожен зрозумів, якщо дозволити на англійський, the handwriting was on the wall, що треба йти на капіталізм. Так що давайте ми собі зробимо шлях на капіталізм і тоді будемо думати про реформи. На жаль, шлях на капіталізм для цих обраних мав велику шкоду для решти країни. Чому? Перше, гіперінфляція стала. Друге, нема реформ, нема стимулу економічного розвитку між малими підприємцями.
економічний стан України спадає 10 років постійно. Дуже поганий стан. А третє, відкрилися двері до створення олігархії. Що олігархи виросли під час Кучми, є досить широко прийнята теза в літературі. Кучма мав свій додаток до чого, але ембріонічний стан олігарха, його бачимо вже в час першого уряду. Майже кожен із сьогоднішніх олігархів, чи меншогархів, мінігархів, скажімо, які мають трошки менше мільйона доларів, майже кожен із них почав свій перший бізнес до 94-95 року. І він чи вона, були і вони, як ми добре знаємо, почали свій бізнес яким чином? Посередництво. Не виробництво, а посередництво. Це Ахметов, це Тимошенко, посередники на якісь енергетичні продукти. Тимошенко, наприклад, була маленька якась фірма, як і дрібниці, а потім великий бізнес став Тимошенко, що продає нафту і паливо для агросектору в Дніпропетровській області. А хто голова комітету агросектору Дніпропетровської області в цей час? Лазаренко. Значить, а де купляє це комітет, який імпортує нафту або продукує нафту? Так що це бізнес трошки інакше, ніж ми його знаємо в справжній ринковій економіці. Це не є. Я беру, організую фабрику і продаю, там постачаю автомобілі, чи телевізори, чи там шапки бейсбольні, чи інші. Це є. Я від одної державної інстанції купляю, беру свій процент і продаю другій державній інстанції. Ну, а чому від цього посередника купляти? Я думаю, що мені не треба на це давати відповідь. Так що всі почалися в той час. І якщо підемо далі, рух, не хотячи, додав до цієї тенденції, бо не спішив сам, принаймні головні провідники руху, вважали, що економічна реформа, то можна почекати. До тої міри, що вони навіть її нехтували. Це було, сказати не по-англійськи, а по-латинськи, інфрадик. Це була ковбасна політика. Що там економічна реформа? Нам треба це по-інше. Цей цикл продовжується після Кравчука. Є певні зусилля спочатку кучмовий режиму, коли він взяв Пензеника на міністра економіки і інших, як Шпек і так далі. І був маленький підскок реформи, але це довго не тривало. Кучму можна характеризувати його президентство на два періоди, більш-менш паралельно календаря і його дві ці каденції. Перше він пробував, не хочу сказати бавився, бо здається воно було серйозне, з реформами економічними. Це не вдалося, це з різних причин, це був тиск. Йому Європа не відповідала, коли він просився на Європу, образився на Європу. Так що мені не треба вже більше таких пензеників інших. Давайте повертаємося до своїх бувших друзів в червоному директораті номенклатури. Значить, що він тоді перейшов, як Янус до Долични, із реформатора на няньку олігархів. Nursemaid. Але олігархс, на англійській є, це й пише. Раз олігархи так сильно закорінилось,
то це відгукується через кожну каденцію кожного нового президента, реформатора, нереформатора, півреформатора і так далі, що вони вже зрозуміли при кінці каденції другої, посередині другої каденції Кучми, десь в році 2000-му, що вони мають надзвичайну силу противитися проти змін політичної економії, які їм незручні. А відкривати конкуренцію для всіх інших, навіть на Європу бігти зарано, поки вони закріпили свій стан економічних сил в своїх фабриках, теж незручно. Так що вони могли тихенько працювати проти реформ. Запитайся любого олігарха, чи він за реформи. Запитайся любого американського капіталіста, чи він за те, щоб були податкові реформи. Кажуть, так, певно ж так. Але кажуть, що в нашому канадійському народі actions speak louder than words. А вони насправді працювали дуже тихенько проти. Візьмімо приклад, два приклади. Один 15 років тому, не 15, 14. Прийшов Ющенко і його найближчий співпрацівник Тимошенко Юлія. Приходять, знову повертаються знову такі реформатори, як Пинзеник на вищій рівні. Що відбувається за рік 2004-2005? Відбувається знову зусилля попхати реформи вперед, знову боротьба проти корупції і на дуже короткий час вдало. Але на дуже короткий час, тому що олігархи, може, трошки вибігли на 6 місяців на якийсь Кіпр чи інше місце, заховалися, затишилися, але не піддалися. Чекали на момент, коли можна було працювати проти, розколоти цих реформаторів, до якої міри ця неприємна боротьба персональна, цілком персональна між Ющенком і Тимошенком, це просто є персональність, а до якої міри це трошки підпалювало ці водники олігархічні сили, ніколи не будемо точно знати, аж поки Ахметов не напише свій справжній автобіографію. Так що, when the hinges of hell freeze over, як кажуть в народі, будемо це знати. Чому вони не піддаються? Бо їм зручніше є бути, тримати все під контролем і далі продовжувати блокувати для меншого нового бізнесу поступ вперед. Так. Ну, я це вже говорив. Ось тут батько олігархів кажуть, хто я? Ну, насправді, це він правильно каже, це не був він батько. Бо, як я вже не буду повторяти багато, якщо приглянути, Вікіпедія, між іншим, має повну біографію українських капіталістів, не тільки російських. Якщо приглянутися на біографію всіх цих сьогоднішніх капіталістів, крім одного чи двох в період Януковича, як Курченко, наприклад, який для Януковича багато добре зробив, а Янукович йому дозволив стати ось так раптово мільйонером. Всі решта почали свій бізнес раніше, ніж 95-й рік. Всі решта почали. Малий, але більше, більше і більше. Значить, що так правильно сказати, історично, хронологічно почалося олігархія поволі вже з першим режимом. Кучма додав, Ющенко може трошки спробував, але коли за дуже багато з енергії реформаторів під Ющенком пішло на персональні конфлікти, реформи забулися і реформи відстали знову. І дуже мало що досягнулося. Ну, очевидно, Янукович до того додав. І кажуть часом, що ой, Янукович проти олігархів, бо він хотів для своєї фамілії. Ну, для своєї фамілії теж нахапав. Але скажіть мені, якого олігарха він відсунув? Ніякого. Ніякого він не відсунув.
Не був проти олігархів, не більше не, так само, як то, що говорить часом про Путіна, що о, він проти олігархів, цей, бо він там того заселив. Одного поставив в тюрму, другого затроїв в Лондоні, але решта всі, якщо ти зі мною, якщо ти допомагаєш мою справу, нашу російську справу, залишайся олігархом. Сьогодні бракує олігархів в Росії, далеко ні, далеко ні. Відкинулися, може, один, два, три, які були політичні вороги влади Путіна. Так. Так що це одна і друга із ревізіоністичних історій. Друге – Росія. Росія, ну, яка би не була проблема, це тому, що Москаль під ліжком. Може, Москаль не під ліжком. Москаль дуже радо лежить під ліжком. Москаль не друг України. Це нема питань. Я аргументую, що це неправильно, що Єльцин там Позволовичі. Ну, може, одиниці якісь знайдуться, але вони не важні. Але можна було поводитися по одному чи іншому. Можна було дозволити, щоб Москаль шантажував з газом. А можна було за це заблокувати і зробити те, що зробили всі інші країни на захід від України. Перший рік, коли стала справжня незалежність від Москви, де-факто, ціни на газ підвищилися на світовий рівень. Чому не можна було це зробити в Україні? Ціни на газ підвищилися в Естонії, Балтії, Прибалтиках, в Польщі, в Чехії, Словаччині. Ну там декілька місяців трошки людям було нелегко, не важко, але дуже швидко звикли до цього. І вже цей головний інструмент російського шантажу над своїми сусідами, не хочу я вживати їхній поганий термін про ближче за р, так далі. Дуже мені це не подобається, ближче за рубіжжя. Але можливість шантажувати їх через газ вже підійшла, бо ціна повна на світовий рівень, і можливість купляти де-небудь по світі газ відкрилося дуже швидко. В Україні, наприклад, були, начебто говорилося, а ми збудуємо там пайплайн із Одеси через Україну на Броди. Одеса Броди пайплайн будувався і будувався, і будувався, і будувався. І в кінець кінці перший раз, що поплив газ чи нафта Одеса Броди, це було, як писали той час критики, якось Одеса Броди перетворилося на Броди Одеса. Це став пайплайн для експорту російської нафти через порт Одеси. Замість того, щоб це було імпорт на Україну нафти, які би відсунули монополію російську, і які би зменшували можливість такого різного шантажу. А крім того, як там відбувалися ці всі, багато людей можна визначити. Мені найлегше взяти когось, що є вже чорна ця пляма сіма, я не буду називати багато імен, але Фірташ, який сьогодні сидить під можливості карання в Австрії. Фірташ почав як посередник, купляє в Росії, сидить в Москві, в Росії купляє газ від Туркменістану, організує через пайплайни Газпрома, щоб воно проводиться на Україну і продає українськими державними газу, цей енерго, ці різні компанії, і бере, очевидно, свій посередницький процент. Олігархічні перші, найбільші маєтки, власне, зробилися через таке посередництво в енергетиці. Не єдині можливості, були посередництво деяких інших, але таке посередництво дуже багато було можливо. Чим уряд тут був причетний? Ну, що це, про цей Одеса Броди, що його дійсно не дозволяли розбудовувати правильно, про інші ресурси. Але найбільше причетний, здається, було таким маленьким трупом,
таке, що купляє приватний, новий приватний капіталіст газ як посередник в Росії, в Газпрома і продає його якийсь Київенерго чи там Дніпропетровська енерго і інші на електрику чи на газ, домашній газ, і бере свій процент. Але контракт з Газпромом, Газпром полягає на це, щоб гарантований був українським урядом. Ну, дехто із вас може знає, що якщо ваші сини, доньки хочуть купити сьогодні в Торонті дорогому домі, то батько, мама можуть підписати гарант. Ну, батько, держава України підписала для Фірташів різні гарантії. І не звідки, не звідти, за 2 роки ця компанія, яка робила імпорт, все її нема. Газпром вимагає виплатити, український уряд виплачує. З яких ресурсів? Ресурсів бюджету. Ресурсів бюджету, які могли краще б йти на інші цілі, на наукові потреби, на здоров'я, Міністерство здоров'я, шпиталі і так далі, на нові автобуси, інфраструктуру, нові дороги тощо. Так що і в цьому ще пропихають міф, який сьогоднішнього дня живе в людях в Україні, що ми мали дешевий газ. Так, але цей дешевий газ дуже коштовний був. Він мав малу ціну за кожен куб. Кубовий метр, дуже низьку ціну, одна десятка чи одна п'ятка того, що в Польщі чи в Словаччині мали платити за газ. Але кошти, тягар на спину українця середнього цього, це що? По-перше, дозволило, щоб виросла олігархія. По-друге, дозволило, щоб Росія натискала економічно шантаж над Україною. По-третє, забирали прямо із бюджету забирали фонди, які могли бути використані для людських потреб. Так що цілком не дешеві був цей газ. І слава Богу, одна з найбільш досягнених теперішнього уряду, що це так, не то, що закінчилося, Василь Калимон може вам значно краще розказати про деталі, що там ще далеко не закінчена реформа, але вже пішло воно на великий-великий крок. Так, третій маленька казка ревізіоністка про корупцію. Я вже трошки натякав на це. І дуже часто сьогодні, це вже майже 3 роки перейшло, і багато хто внутрі України критики є організації, як Світовий банк, Міжнародний валютний фонд, Європейський Союз і спеціалісти, там які відомі спеціалісти про Україну, економісти і інші, які пишуть про це, що кажуть, що ну, дуже мало що зробилося, замало. Ну, це триватиме довгий час. Це дуже нелегка ситуація змінити. А все ж таки ми все багато зробили, і урядові пояснення. Дивіться, тут же є агенція боротьби проти корупції, є ця друга агенція, є ці системи прозорості, сам прозору. Я не знаю, що сам пан з маскою зору не думав, про що це значить. Кипаса, прозоро Україна. Що це таке прозоро? Прозорність начебто є, але хіба що ви скажете, що Світовий банк не вміє правильно рахувати і ні, Transparency International не вміє правильно робити свої опитування про корупцію. Результат, bottom line, що дуже мало покращилося. Якщо подивитися на цей графік, який я показував, ми можемо на опитніше повернутися про корупцію. Там відбулося трошки покращення за останні 2 роки, але дуже-дуже слабоньке покращення, так що ще далеко до того, щоб дійти. Чи можна це зробити? Грузія шампіон показав, що можна це дуже швидко, і як я казав раніше, є ціла глава в книжці про випадки інших країн, які доказують, що корупцію, коли захочеш,
Where there's a will, there's a way. Коли є воля зробити, знайдеться можливість, і знайдеться можливість це зробити відносно швидко. Не елімінувати, ні, корупцію в повній ніколи не елімінується. Навіть наша squeaky clean Канада, яка стоїть з Фінляндією і Данією на першому, другому, третьому місці найменш корумпованих країн, навіть тут ми часто читаємо. Ну, що правда, по середній пересічний українець, який прочитає про великий скандал корупції, що через 10 років там ліберальна партія 260 мільйонів доларів видавала. Ну, вони будуть сміятися, очевидно, що це дрібниця. Це ерунда 260 мільйонів доларів. Так що ніколи не буде цілком елімінована, але сильно скоротити і дати сигнал урядовцями на середньому вищому рівні, олігархами і іншими, що корупція не пропускається, це можна швидко зробити при вході. Дуже цікавий факт, що поки що до сьогоднішнього дня, хоча може останніми тижнями трошки початок є в Україні, люди на вищих посадах, їх ми ще не бачимо, щоб їх суд знайшов провинені про корупцію. Є один випадок в цій історії України, пан Лазаренко, який сидів в своїй м'якій тюрмі House Arrest, але хто це його там поставив і покарав? Американський уряд, не український уряд. Може бути другий випадок, пан Фірташ, але це не український уряд, який його до суду притягає, це є австрійський уряд поки що. Так що ще ми чекаємо на це, щоб таку сильний удар зробився теж проти корупції. Закінчую швидко. Дуже багато змін відбулося. Деякі дуже добрі, деякі погані, деякі страшно погані. Про корупцію я казав, але можна сказати, що зусилля проти демократичних справ під час Януковича – це теж один із категорій Аглі. Що Україна дуже погано цей перформанс мав, так, але дуже важливо підкреслити, які були досягнення позитивні. І я це вже перейшов тут із цієї квартейку ці показники. Третє, на жаль, було, мабуть, більше негативних, ніж позитивних елементів економічного перформансу. В тім числі факт, що олігархічна система разом з якоюсь коаліцією із політичними діячами тримає країну в певних цих руках, щоб воно не шкодило їм, а це шкодить економії країни. І це, між іншим, може мати велике значення з теперішньою проблемою з Росією. Чи монголи би нападали на Київ, якщо би всі князі Київської Русі з'єдналися? Вони напали в той момент, коли найбільше були конфлікти між князями Київської Русі і, очевидно, напали на Київ. Ну, аналогія, я думаю, ви самі зрозуміли. Коли слабка Україна, мілітарний можливості, потенціал України, навіть слово «слабке» вже би не вистачало на той час. Ну, для російських тих військових, які на Крим напали, це ж не був напад. Це був просто «walk-in». Зайшли при кораблями маленькими, цими «landing ships». Приїхали і захопили. Не було просто можливості. І навіть сьогодні. Ті, навіть після трьох років, ще думаю, що ще далеко від того, щоб Україна розбудовується безумовно. Я не маю сумніва. Але щоб розбудувала силу мілітарну, яка б могла противити російську агресію, ще, на жаль,
ще відживає Україна недостатки економічного перформансу останніх 25 років. Теза книжки головна, що це не випадково. І це не тому, що Україна унікальна. Із всіх 25 посткомуністичних країн, в кожному я завжди знаходив, хтось щось пише, що ми унікальні. Кожен із 25 не може бути унікальним. Бо насправді кожен є не унікальний, але схожий посткомуністичну ситуацію. Унікальний є той, що тут інша мова, там інша релігія, а тут трошки ближче до Брюсселя, там трошки далі до Брюсселя, там що є унікальність. Але головна тенденція, що це є система, які є можливості і потенціал, Україна не є спеціально унікальна. А якщо є, я можу навіть завести приклад, де унікальність України було знехтувалося. Жалілися, що нам важко робити реформи, тому що у нас є цей тягар мілітарного індустрійного комплексу. Що дуже важко робити конверсію. Боже мій, Україна тільки друга після Росії із потенціалом такої високих досягнень в IT в той час. Передушчує IT. Найкраща техніка на різні ці зброї і інші, які теж можна перекинути дуже швидко на інші, не мілітарні потреби. Замість того, щоб це називати як причину, що ми не можемо піти вперед, Україна значно краще, ніж Польща чи Чехія, мала можливість стати передушчим в таких техніках, таких IT, на основі цієї бази, дуже сильно розвинутої бази мілітарної індустрійного комплексу. Так що було унікальність, але знехтувалося. Останнє, що ми маємо, є капіталізм для кількох чи для обраних і низькі доходи для решти країни. Це bottom line. Я закінчую із цитатом від відомого міжнародного економіста, який народився у Львові 1898 року, який називається Людвіг фон Місес, очевидно, австро-угорський період. Людвіг фон Місес – один із ведучих теоретиків сьогоднішньої економічної тенденції лібертаріанізму, повний такий вільний без втручання держави. І він пише в одній з своїх книжок, одній з його цитат, який сьогодні Cato Institute чи Heritage House of America чи інші часто підкреслюють. Я тут не буду пробувати перекладати, бо це здається мені зайве. The worst evils which mankind has ever had to endure were inflicted by bad governments. Дякую. Я знаю, що у вас немає дуже багато питань, але я вибачте, я хочу. Так, прошу, а щоб можна купити мікрофон по двору, щоб вимогли. Мені дуже цікаво запитати, чи в вашій книжці є розділ про це, і якщо ні, а яку роль, на вашу думку, ці олігархи відіграли в виникнення конфліктів в Донбасі? Так. Я трошки посунув цей крісло, що я міг цей мікрофон. Я чесно скажу, не знаю, чи в мене є достатньо знання, які там могли бути прямі чи непрямі ці вплив олігархів. Що ми знаємо від читання преси і подібне, що, наприклад, такі, які мали великі ці заводи в тих околицях, вони спочатку пробували, мабуть, так гратися з обидва сторін, як Ахметов, але в кінець кінців зрозуміли, що це не піде,
і що були готові просто відпустити і стратити те, що було із сторони конфлікту, який був запанований російськими цими силами. Але не прямо і того історичне, роль досить велика. Роль велика в такому значенні. Деяких із менших гарків, міні-гарків, які такі як Ландик, який був міністр індустрії в першому уряді, і якось незвідки звітом став головним власником заводу «Норд», який славний радянський час робили домашні кухонні ці різні машини, і холодильники, і так далі. Він досить сильно тримався лінії, що нам треба з Росією завжди полагоджуватися. Чому? Тому що 80-75% продукції Норду йшло на експорт в Росію. Ну, сьогодні Ландик, здається, дуже мало має списку, бо Росія вже заблокувала імпорт від Норда взагалі. Всі ці можливості. А в той час це був один із тих, і їх багато було, я не хочу одного визначувати, але тільки як приклад. І взагалі багато з олігархів мали справу через енергетику і з такими, чесно сказавши, непрозорими ділс з російськими компаніями, чи там Роснефть, чи Газпром, чи інші. І привели вони до такого стану, що в Росії, в Москві, в політичних діячах і в їхніх олігархів стала така думка, що, вибачайтеся за слово, але українці, як завжди, ми їх можемо дуже легко обдурити. І це довело до такої певної стану, що, та, що коли ми вирішимо все, повертаємо собі назад Україну. Так що олігархи до цього додали, але я все ж таки знову завжди хочу підкреслювати, що олігархи не впали із якогось луциферського неба на Україну як злі духи. Вони мали мати плідну землю, на якій вони могли розвивати свої маєтки, свої концентровані великі економічні і тим чином політичні сили. А за це треба питатися, звинувачувати чи питатися політичних діячів, які формували політику, економічну політику України. Чому таке було, що дозволилося? Чому не пишеться про олігархів Чехії і в Польщі? Капіталістів крупних в Польщі не бракує. Але не говориться про олігархів, які впливають на це. Навіть сьогодні, коли пишуть, що о, там Польщі пішло в консерватизм, праве крила на цей, на повернення, антиєвропейці, антиімператичні. Це не олігархи, це цілком інакші сили, які проводять через демократичний процес нові тенденції, такі самі, як бачимо трошки у Франції, в Нідерландах, і не боюсь сказати, може навіть і в Америці, такі тенденції на ту сторону. Не олігархи, і це не американські олігархи поставили Дональд Трамп на його місце, а це робоча сила. Дякую, вибачте, що я скористалася, але я знаю, напевно, і дуже багато інших. Прошу. Олег, як розпався Совєтський Союз, Джордж Сорос великі гроші вложив в ті країни, які опинилися нібито самостійні. Чи ті гроші зовсім пропали, чи щось десь коренилося? З точки зору, є дві точки зору цього, які заважені зробили. З точки зору приватної Джорджа Сороса, деякі пропали, але більшості зросли. Він робив не тільки філантропічні вклади, які треба сказати, були дійсно і мали свій результат позитивний, але він робив персональні інвестиції. І ті інвестиції не втратилися. То, що він може в Україні робив, значно менше, ніж то, що в Угорщині, в Чехії, в Польщі і так далі. То, що він в Росії робив, це втратилося. А в Україні, на Донбасі, я ніколи не чув, щоб Сорос в Донбасі чи в Криму заставляв якісь свої
вклади. Друга точка зору є, чи його філантропічні вклади додали. В такому значенні попихати економічну політику в праву сторону, в Польщі і в Естонії вони були не потрібні. І їх багато не було. І не потрібно було переконати Лесіка Бочаровича, що треба йти на ринковий цей, на Європейський Союз. Коли вкладалися ці гроші в Росії, в Україні, Казахстані, Киргизстані, вони не мали великого результату. Це можна чесно сказати, але скільки було потрібно цього? Ніякі суми грошей. А що ставив Джордж Сорос на порівняння з мільярдами, які ставили IMF, World Bank, Європейський Союз, американські уряди і так далі, ну, навіть Сороса великі мільярди, це крапля на порівняння того. Часто запитують, ну а Порошенко що? Здавалося, в нього все є, все абсолютно. І він не йде на рішучі реформи. Невже ж він хоче залишитися в обоймі попередніх президентів? Ніби в нього є великі амбіції. Невже ж він не хоче залишитися в історії України першим президентом, дійсно, реформатором? Це одне коротеньке питання. І друге... Почнемо з одного, а повернемося на друге. Це складне питання не тільки тому, що теперішній уряд ще не закінчив свою каденцію. І я можу сумніватися такі пояснення, що ну, це довго триває, це нелегко, як з корупцією, наприклад, можна було більше поступи зробити. Я можу сумніватися по питанню спростовування цього бізнес-клімату. На жаль, ми були разом з Василем і іншими колегами близько таких ситуацій, як Павло Шеремета, Абрамовичіус, Наталія Єреско, які реформатори, яких нема, які відійшли. Власне, відійшли один тихонько. Другий Абрамовичіус менше цілком не тихонько, Єреско теж відносно тихонько, але так між нами теж може щось сказати. Вони відійшли із розчарування і тиску в політичному естаблішменті. Найбільш чітко це сказав Абрамовичіус. Може йому легше, тому що він не українець родом, а литовець, так що нема пророків в своїй землі, але можуть бути пророки із чужих земель. Чітко він сказав, що, по-перше, проти корупції замало працюється. По-друге, коли хтось такий, як я, інші реформатори, і це є ще Пивоварський, наприклад, який теж тихо відійшов, але відійшли вони під тиском. То, що Єреско зробила, мені нагадує, історія повторяється. І що між іншим тут дуже подобається, мені треба завжди пригадувати слова філософа, політичного філософа англійського Едмунд Берк, який казав, ті, що свою історію забули, приречені її повторяти. Коли прийшов Ющенко як прем'єр, перше його завдання було, і всі в естеблішменті це чітко йому давали знати, зараз ми під фінансовою кризою, наш борг завеликий, іди там, тебе люблять на Заході, зорганізуй якісь переговори, щоб зменшити борг. Досягнув він це. Коли він же досягнув, він же став, це в час, коли він прем'єр-міністр, не президент, досягнув він став, ну, вже не потрібний олігархам істаблішменту. Я боюсь сказати, що тут аналогія є з тим, що досягнула Наталія Єреско. Борг, negotiations, чудово провела своїми колегами. Зменшився борг, зменшився тягар на фінанси України, зовнішні виплати боргів і так далі. Ну, далі вона вже, мабуть, не потрібна, бо вона може буде проводити ще реформи якісь робити, Боже борони.
Нам це не треба. Але ж це при Порошенкові все. Прошу? Це при Порошенку і президентові все сталося. З Яресько, Примавичу, всім іншим. Так, але я хочу підкреслити, що сказати, що нічого не зробилося, не можна сказати. Сказати, що можна би було, швидко зробилося, можна сказати, але з тим можуть не погодитися багато хто. Це не така легка ситуація. Я тримаюся позиції, що можна би було більше зробити. Можна би було більше. Але досягнуті і є перші кроки. Дуже схвалювали міжнародні ці експерти і міжнародні організації, коли була ця прозорість, коли були ці декларації, е-декларації на цьому на електронічних способах, що це більш прозоро, ніж ми бачили в багатьох інших країнах, але всі вони після деякого часу сказали, ну добре, це добрий початок, але давайте далі. Давайте далі. Виходить, що Порошенкові реформи не потрібні. Що? Виходить, що Порошенкові не потрібні реформи. Дякую, дуже багато професор. Не хоче проводити реформи, професор. Дякую. Моє розуміння вашої доповіді, що bottom line, проблема для України є, що маємо поганий провід і маємо його вже протягом 25 років. І тому все не виходить. Питання є, як то змінити? Як то так сталося, що в Польщі, навіть і нещасні Румунії, є ліпший провід, як на Україні? Так. Я думаю, що це надзвичайно пекуче питання, але дуже прямо вдарило в ціль. Це дійсно зараз є питання, як це можна це. Починаю з того, які були умови раніше, історичні, які може пояснити. До певної міри випадковість, що попали люди, які дійсно мали на увазі цей добробут народу і про себе не думали сильно. Це випадковість деяких країн, які були чи це в Прибалтиках, в Естонії особливо. Але було теж різниця, що в Прибалтиках, в Польщі, більшість, велика пропорція народу знала, що вони хотіли на Європу. Вони не завжди погоджувалися з тим, що все в Європі робилося. Фермери в Польщі, наприклад, знали, що треба на Європу, але дуже цього боялися, бо боялися конкуренції більш продуктивних фермерів на Західній Європі. І правильно вони боялися, бо багато з тих фермерів відійшли від бізнесу, що була приватна власність на землі в Польщі. Так що був цей, а не говорим вже про Прибалтиках. Прибалтиках відвернутися в ту сторону і нічого більше не питайся, ми туди йдемо, все. Все було майже універсальне, принаймні між етнічно-прибалтійських народах. Людях. І це найкраще відображує маленька коротенька фраза першого президента Естонії Марті Лар, який казав, я не по-естонськи, не по-українськи, не по-українськи, може я зможу, але я візьму, як він писав на англійській мові в своїй книжці. Його книжечка між іншим називалася «The Little Engine That Could». І пише він, коли питалися нас, ну, як ви знаєте, як робити цей перехід, цю трансформацію на ринок, каже, ми не знаємо точно, але ми одне знаємо. Goodbye, Lenin, and let's just do it. Такого духу не було в всіх країнах. І така непевність дозволила більш таки вагаючий, непевний цей підхід до реформи. Це вона потрібна нам чи не потрібно. Про Європу. Я сьогодні дуже мало говорив про Європу. В книжці я пишу одна ціла глава про це питання Європа. Україна пропустила свою можливість, коли в Європі сиділи бюрократи і чекали,
а чого українці не стукають двері, як поляки і чехи? Чого вони не стукають двері? Ну, що, не знали, що в Європу треба це? Дуже часто чуєш в Україні в той час виклик про Європу. Ну, Європа нас не хоче, Європа нас не запрошує. Перепрошую, а кого Європа запрошувала? Європейський Союз по процедурі нікого не запрошує на членство. Всі себе запрошують, я хочу бути членом. Ну добре, давай починаємо з такими і такими. Асоціаційна догода, і цей крок, і той крок, і інший. І довгий час європейці відпихали і поляків, і чехів, і найбільше відпихали прибалтиків, бо боялися, що навіть ще в часів Єлцина російці були дуже незадоволені, якщо прибалтики будуть на Європу йти. Ну, прибалтики кажуть, віслам, ми будемо йти вперед, що ви хочете, не хочете. І так сильно пішли вперед, що європейці, політичні діячі, засоромилися, як можна таким храбрим реформаторам відмовляти. 95-го року всі вони підписали цей Association Agreement, який три роки раніше був підписаний в Польщі, Чехії і в цій інших країнах. Так що є особливості, які пояснюють історичні. Я не буду казати, що історична контекст, історична інерція не грає ролі. Дуже багато. Але я би сказав для тих, що пропонують, що ой, це історія, це цей. Дуже рідко в історії відбувають такі сильні розриви тенденції, як розпад Союзу, цілої імперії, цілої системи. Це було надзвичайний момент, коли можна боротися проти історичної інерції. І так польські реформатори під Мазовєцьким як прем'єром і Балцеровичем як лідером економічних реформ, вони знали, що все нелегко і це вони не мають довгий час. Балцерович дуже часто в той час говорив і писав про те, що це такий медяний місяць недовго триватиме. Люди нас не будуть любити, і він був правий. Бо за півтора року, два роки вигнали їх і повернули бувших комуністів, які вже давно не були комуністів, які прийшли на владу і продовжували точно ті самі реформи, які почали Мазовєцький і Бацерович. Дякую. Я дуже вдячний за вашу цікаву доповідь. Я можу кілька коментарів В Україні є такий анекдот, оскільки ви тут згадували про Монголію, я його хочу розказати, він короткий, він про Монголію. Що українець пішов на річку і зловив золоту рибку, вона каже, що ти хочеш? Він каже, хай Монголія оголосить війну Фінляндії. Окей, добре. І виграє її. Монголія оголошує війну Фінляндії і виграє її. І захоплює Фінляндію. Каже, друге твоє бажання. Тепер хай Фінляндія оголосить війну Монголії і виграє її. Добре, золота рибка робить і те. Каже, третє останнє бажання. Знаєш, знову хай Монголія оголосить. Каже, слухай, чому ти такий нудний? Чому одне й те ж? А хіба в Росії після цього щось залишилося? А в чому суть? Чому я розказую цей анекдот? Тому що Україна опинилася поруч з страшним великим трупом в 90-му році. І, на жаль, на відміну від інших колишніх радянських республік, тих же Балтійських республік або Центральної Східної Європи, вона була частиною цього трупу. І оце, мабуть, головне пояснення того, чому ті реформи, які вони робили, не робили ми. У нас було багато дуже
спільного з Російською Федерацією, і залишилося до цього часу, на жаль. І у нас було багато дуже відмінного від тих країн. Ви дуже правильно це останній момент сказали, якраз це історичні особливості. У нас, на відміну від балтійців, у них інша мова. У грузинів теж, до речі, інша мова. У нас майже так же. У них інша релігія. У нас практично та ж, тільки зараз починаємо виганяти Москву. У грузинів, до речі, своя власна церква. У нас населення протягом останніх 300-400 років переймало російські, а я би сказав, східні звички. Перший раз Україну продавали під час Чорної Ради, якщо читав хто Роман Куліша, він це згадає. І далі весь час це продовжувалось. Ось вона корупція, політична корупція, яка потім перетворюється в побутову корупцію. У нас не було традиції. Що мається на увазі? Традиція – мій батько жив в іншому владі, сказав поляк в 90-му році. Бо його батько, і він сам це застав, жив до 40-го року чи до 45-го в іншому владі. І економічному, і політичному, і ментальному. І те ж саме було з Балтії. Тобто він всього-навсього спитав батька, як це робити. І батько йому сказав так. Ось так це робиться. Тобто Україна в цьому плані знаходилася в страшно поганому становищі. Ви сказали про Збройні Сили СССР і про військово-промисловий комплекс. У мене на цей погляд, на цю тему інша думка. Я думаю, якраз, що військово-промисловий комплекс і Збройні Сили були дуже важливим, обтяжуючим негативним фактором. Чому? Тому що саме в цій сфері найбільша інтелектуальна еліта була зосереджена. Армія була русифікаційним і радянізуючим інструментом. Звідки ти не потрапив в ту армію? Хоч з Харківської області, хоч львівською, хоч закарпатською, ти мусив говорити по-русски, а через 2-3 роки думати по-русски. По-русски не значить мовою, а по-русски значить соціалістично, комуністично, ну і так далі, так далі. Все, що з цим пов'язано. А всі наші інститути, які працювали на оборонку, а таких в Україні була половина, половина всіх наукових закладів працювали на військову індустрію. Всі вони говорили, писали, думали і зобов'язані були діяти по-совєтськи і по-русски. До цього часу зв'язки дуже важко розірвати між військово-промисловим комплексом України і Росії, тому що там залишилися ті люди, які до цього звикли, і які не звикли до нічого іншого. І вся ця еліта, яка, так би мовити, взяла останній момент, я хотів сказати, в свої руки справу в 90-му році, вона не була до цього готова. До цього не був готовий ні віце-прем'єр Віхновський, ні весь рух, це абсолютно правильно. І не могли бути до цього готові. І залишився апарат КГБ СССР. І останній голова КГБ України, товариш Муха, втік в Москву з усіма досьє, з усіма історичними, так би мовити, даними, і не тільки він. І все це гальмувало і продовжує гальмувати і тільки зараз. Я сказав слово «генерація», у нас не було генерації. Я вже закінчу. Ось зараз у нас з'явилася генерація. Ось зараз пройшло 20 років, ті, кому було 5 чи 10 років, в 91-му, їм зараз 30-35, вони та нова генерація, які може нас доженути. І тому буде трошки легше. Дякую. Дуже дякую за ваші коментарі. Було би цікаво на дискусію. Чи ви хотіли щось відповісти? Так, я не можу не погодитися з аргументами, які я часто чути, що історичний контекст завжди грає велику роль і якось обмежує, ставить параметри поведінки. Але дві речі я скажу, повторюю одне,
що розрив Союзу і комунізму – це теж був надзвичайний історичний момент, який дозволив би тим, які мали храбрість, хопити момент і змінити сильно. Що не було такого, таких храбрих, не знаю. Було, не було, не були вони, не були при владі, чи їм не дозволили робити, не знаю. Другий момент, який я скажу, що якщо є, йдеш корабликом своїм по Лейк-Онтеріо чи Чорним морем, маленьким, і є вітри сильні, це нелегко, треба ліво-право, ліво-право. Якщо великий шторм, значить страшно важка ситуація, то що ти тоді кажеш? Кажеш, о, не можу нічого робити, все, пропускаю тону. Чи ти кажеш, ну, тепер ще більше є виклик пробувати через цей шторм переїхати. Це можна було? Чи не були готові? На що були готові? Не були готові, коли українці, бо не знали, що це є ринок. Дуже часто я чув, прем'єр Фокін каже, українці не готові на ринок. Дуже часто я чув в парламенті, голови комітетів, чи там голови великих, директори великих колгоспів, фермери не готові на приватну власність. Мені було важко не подумати, цікаве, про кого вони говорять? Про українських людей чи про себе? Чи це люди не були готові на ринок, чи це пан Фокін не був готовий на ринок? Я залишаю ці всі питання як в науковій роботі, як виклик аргументів. Я це можу, це буде довгий час в українській цій науці вивчати, чому точно хто щось не зробив. Я пропоную, що можна було більше зробити і тоді, і в 90-х роках, і сьогодні. Це все, що я кажу. Можна більше було зробити. І хочу, щоб залишалося питання завжди в кожній українській душі. Якщо не зробилося більше, ніж можна, чому? Чому це точно? Я ще бачила два питання. Жінка, яка сидить ззаду, і доктор Романишин, коли я вже не бачу. Вже пішов, так? Прошу вам слово. Добре, добре. Я хочу сертити словами, що ти згадували. Можна трошки голосніше? Може, приїдіть ближче. Голосніше, або не? Оле, чути? Ні. Дякую. Я хочуся вашими словами, що ви згадували про Ван Місес. А коли я дивлюся на сучасну Україну, мені згадується, так як medieval times і feudal lords, порівняти їх до наших олігархів тепер. І мені було дуже цікаво, ваші думки, як би найкраще було, щоб від них взяти ту силу, що вони тепер мають і економічно, і при владі, щоб влада стала на перше місце, а не олігархи? Цікаво, але президент і олігархи. Так, очевидно, є багато схожого із середньовічних систем феодалізму і теперішні системи олігархії в Україні, Росії, Казахстані, Азербайджані і так далі. Але теж є дещо інакше. Дуже часто порівнює і добрий колега, з яким я погоджуюся на 95%, Андрій Заслонд, про Україну багато знає, багато пише, що це олігархія там, це так, як були ці барони американські. Ні, цілком ні, абсолютно ні. Барони американські перші випрацювали, зробили свої маєтки,
на відкритому ринку, а потім почали робити лобі, щоб висосати із держави. А олігархи навпаки, стали олігархи із висосанням із держави. Але не відчепилися, не відійшли на вільний ринок. Так що тут питання ваше друге. Що можна зробити? Це нелегко, коли вони вже до такого стану прийде, бо тут раз захопили тихенько цілий естеблішмент, і це не десятка олігархів, але є ці міні-гархи, які я казав, що бо трошки менше, ніж мільярд доларів вартості, але якщо ти маєш 100 мільйонів, то це вже маєш великий вплив. І є люди в урядових посадах, які співпрацьовують. Все ж є стеблишмент, така коаліція певна, невизначена, неясна, непрозора. Що може це розбити, це змінити? Це є справжня економічна конкуренція. Є трошки незрозуміння між багатьма людьми, навіть науковці, Марто очевидно чи знає як політолог, але навіть науковці, які не економісти, що це точно є капіталізм? Капіталізм – це не є тільки приватна власність, а це є ринкова система повної конкуренції, який дозволяє, що маленький капіталіст сьогодні має ті самі права під законом і в уряді, і в тих інстанціях юридичних, як величезний капіталіст, і що сьогодні маленький капіталіст є маленький, а завтра він може стати і великим. Конкуренція. Так що є, а як цю конкуренцію поставити на місце? То, що дуже мало почав, але принаймні почав Павло Шеремета, і що значно більше зробив його наслідовник Абрамовичус, відкривати ці всі регуляції, які дозволяють малому бізнесу працювати порядно, це початок цього. Але найбільша сила, яка мені дає найбільше оптимізму, і про яку я жалію, що не почалося зрозуміти це, що самих перших днів, що треба було ту силу використовувати, це є потяг Європейського Союзу. Розвалюється Європейський Союз, чому не там треба? Боже борони, поганий Європейський Союз на 10 разів кращі умови для розвитку економіки, ніж знаходиться в Росії, Україні, Казахстану, Азербайджані. На 10 разів. І ці всі вимоги нових договорів з Європою, з Європейським Союзом, вони поваленькі тягнуть країну, українські інституції, українських провідників, українських олігархів, українських малих капіталістів в напрям справжньої ринкової конкуренційної системи. Що Європа має таку силу, ну дуже часто кажуть, що Україна ніколи не була європейська. Чекайте, люди добрі, подивіться трошки на роботи Гурі в Гарварді. Останні роботи, наприклад, під гідою Сергія Плохого, розглядаються як маленький приклад мапи, які були подружжя на високих рівнях князів, королів українських цих Русі, Київської Русі, де вони своїх посилали синів, донів на дружитися з якимись королями. Здебільшості на Європу, в тім числі аж до самої Англії, це в 10-му, 11-му, 12-му сторіччі. Так що Україна має цей європейський поклик і європейські цінності є найкращою перспективою на полагодження тих всіх недостаток і зміни власне такої тенденції совєтських, про які я пан консул правильно говорив, щоб це від того відтягнутися, розтягти цей шнур, який це тягне, і в другу сторону йти.
Найбільше цей Майдан проти Януковича називався Євромайдан. Каталіст Євромайдану це було, коли він мовився Янукович підписувати то, що європейці були готові підписати вже. Чому? Чому це таке викликало? Бо люди, молодша, середня генерація, дуже добре знають, навіть до того, що Путін післав своє військо на Крим і на Донбас, навіть до того, вже знали, що наша будучність в ту сторону. В ту сторону. Goodbye, Lenin, and let's just do it. Найбільше подобалося мені на Майдані маленькі площадка там із Коломиї. Ми всі дуже добре знаємо, як Коломия славиться в культурі, в пісні. Коломия – це не помия, Коломия – місто. А що вони написали там? Може, дехто з вас пригадує. Коломия – не помия. Коломия – це Європа.